полтавці Металіст 14-й, 19 балів лише, 19 у руху, який в зоні виліту йде на 15-му місці. І Металіст в останніх 14 матчах не виграє, тобто під керівництвом Переця Огніновича. Попередній рекорд результативності, якщо ми говоримо про цей чемпіонат, належав одразу трьом матчам, скажімо так. Дніпроївка, Львів 5-2. От зараз хороша подача, удар по воротах. І тут що? Може відкрити рахунок у цьому матчі. 9-та хвилина зустрічі. Удар по воротах. Гол! Забиває Богдан Бойчук. 9-та хвилина. Металіст виходить уперед. Більше перемог у складі Зорі. Здобув 43. Ліпе проти Картушова. Філіппе на ударній позиції. Віддає пас, падіння. І пенальті призначає рефері. Другий пенальті в цьому матчі, але... над м'ячам. Олян Сефері проти Єрмолова. Б'є Сефері. І так само вгадує Єрмолов, як і вгадав Ісенко, коли забивав Бойчук. Павло Ісенко. Хороша передача. Степанюк на даній позиції. Обіграє голкіпера, падає. І, можливо, це буде вилучення. Не тільки пенальті, а й вилучення. Чи страхували? Страхували Єрмолова. Так що це жовта картка. Ні, підстраховка була, я розумію аргументи. От така передача від Олександра Скляра проходить. Обходив би свого суперника Степанюк. І забивав би вже в порожні ворота, але Єрмолов підчепив. І там уже на Фері. Другий пенальті в його виконанні, 30-та хвилина зустрічі. Тавлян Сефері проти Єрмолова. Удар Сефері, Єрмолов на цей раз тягне. Також сильно пробив, але не настільки. Нагадаю, що проти Вереса, попри 5 пропущених м'ячів, Єрмолов теж провів розкішний поєдинок. Особливо наприкінці, коли були моменти у Кльоца, коли були моменти у Гайдучика, по-моєму. Лік від стадіону підтримує свою команду. І ця підтримка, я думаю, відчувається. Футболісти розуміють, заради кого вони грають. От зараз передача проходить, не проходить, там офсайд. Ага, ще один пенальті. Там, по-моєму, офсайд був у Челядіна, який опинився. Здається, що там був офсайд у Челядіна. Ну, зараз не зрозуміємо ми. Ну, навіть якщо офсайд, не офсайд, Демченко, дивимося. Демченко грає в м'яч, він просто зупинив. Тавлян Сефері може свою команду вивести вперед у цьому матчі. Третя його спроба. Удар Сефері. На цей раз забиває Сефері. 2-1 попереду Ворскла. Але пенальті це Єденко. Цей м'яч зупинив. Чідомере. Були сумнівні пенальті ворота Металіста у передньому матчі із Вересом. Зараз ще один момент у Ворскла. І це 3-1. Забиває Феліпе. Феліпе Родрігес. На останніх секундах перша тайм встановлює рахунок 3-1. Тайм. Давайте на всю комбінацію. Олійник на Скляра. Скляр хорошу передачу віддав. І Феліппе, тут вийшовши на побачення із голкіпером, з носка. По-бразильськи, так от з носка б'є в ближній кут, тому і не зреагував Єрмолов на цей удар. А можливо швидою, можливо не з носка, можливо швидою пробив у цій ситуації Феліппе Родрігес, якого і не мало бути у стартовому складі, якби не я так прошити голкіпера низовим ударом. Максим Прядун, але Ісенко зіграв блискуче. Рязанцев, а пас, який віддав Наумець. І ось ще одна атака, удар Романюка, 3-2! Юрій Романюк повертає інтригу в наш матч. 9 хвилин до завершення зустрічі. Металіст все-таки за свою активність був винагороджений цим забитим м'ячем. І розкістав м'яч після удару Прядуна Ісенко. А тут подивіться на це виконання. Романюк пристрілювався перед цим. З лівої, правда, він тоді пробивав. Ісенко потягнув. А тут по діагоналі в дальній кут, як вчили, без шансів для голкіпера команди суперника. Правий захисник Юрій Романюк забуває. Дача! Наумець ледь не замкнув, але Романюк на протилежному фланзі підхоплює цей наступ. Романюк, він пробиває! Романюк міг стати героєм Харкова, якби ось тут забив. На нього налетів Кораль. Ісенко ще й вів боротьбу не лише з суперниками, а й з партнерами по команді. Тож Ворскла виграє. В третьому матчі поспіль команда Віктора Скрипника здобуває 3 очки.